Він живий, здоровий, вже знаходиться в хірургічному відділенні, ходить своїми ногами по коридору, вже бачили. Так що все добре. А що за рана в нього була? Там зробили тільки рана, поранення грудної клітини було, без ушкодження органів грудної клітини. Праці не проводили. Скільки років йому? Тренування подала 26-30 років. Я сьогодні всіх не можу вам сказати.